каністри на які. Ми ще Луган з ремонту, дивися, мене. Ти будинок колорож. Мене раді. Де він мати вона? Ідіть. Люблю лавата. Ага. Чао, Надя. Сколько одні того говорить? Там мало родини було. О, вы готовы где его на руку вымышленную версию? Меня в дальнем встретишь. Тут Он коцаны, паник. подними меня. Тут коцаны лежат оба. Вот-вот,